Чернівчани звертаються з різними запитами до міської влади. Чи завжди їхні звернення потрапляють до відповідного департаменту? Скільки часу йде на розгляд і який механізм пришвидшення комунікації між держслужбовцями і містянами? Далі у сюжеті. Безпритульні собаки, ремонт доріг, питання парковок чи земельних ділянок. Щомісяця до Чернівецької міської ради надходить від 300 до 500 звернень і скарг громадян. Їх надсилають звичайними листами, пишуть електронною поштою чи озвучують на особистому прийомі у чиновника. За 2023 рік відділ звернень громадян Чернівецької міської ради опрацював понад 4 тисячі звернень. Зараз дуже багато приходить внутрішньопереміщених осіб, і у нас ключове питання – це, звичайно, житло. Надання житла, оце формування документів, щоб стати на облік. Ну і плюс наші мешканці. В основному це пенсіонери, чесно вам скажу. Вони у нас є така категорія людей, любителі приходити до нас. Вони приходять дуже часто, інколи навіть щодня. Більш такі молоде покоління, середнє покоління, то вони вже користуються електронною поштою. Вони можуть надіслати нам на електронну пошту, на пошту міської ради, на пошту нашого відділу. Для пришвидшення комунікації між містянами та міською владою запустили додатковий інструмент – електронну приймальню. Це не є заміна і відміна попередніх каналів звернення до міської ради. Це інструмент, який був реалізований разом з антикорупційною ініціативою ЄС для виключення зручності, для терміновості, для економії власного часу мешканців, для того, щоб не їхати, написати на папері заяви, вони можуть скористатися саме цими інструментами з дому чи навіть на бігу звернутися до нас, задати питання. Зручний інтерфейс електронного кабінету спрощує та економить час написання звернення. У момент підготовки сюжету до електронної приймальні Чернівецької міської ради надійшло звернення. Основні тези запиту наступні. Прошу розглянути питання щодо парковки на території кафедрального собору. Охоронець перешкоджає паркуванню на території та вимагає кошти або отримання благословіння у їхнього батюшки. Наскільки їхні дії є законними? У міській раді кажуть, на звернення відреагують найближчим часом. Ми запитали у чернівчан, чи знають вони, як звертатися до Чернівецької міської ради і чи готові користуватися електронною приймальною. Якби я точно знала, що це буде дієво, то я б, напевно, це зробила. Але взагалі ніжками в міську раду і там записуватись на прийом до відповідної особи. Онлайн, в такому режимі, воно легше, воно полегшує. Але іноді корисно і, скажімо так, тет-а-тет вирішувати свої проблеми. Я не зверталась конкретно, мені не треба було конкретно з якоюсь претензією чи з якоюсь там вимогою, але мені треба було вирішити деякі моменти. І навіть під час ковіду з паспортом можна було спокійно зайти і поспілкуватися з потрібною людиною. Дай Бог, щоб не було у нас таких проблем. Завжди знаємо, телефони є у нас. Якщо була б така необхідність, ми знаємо, куди звернутися. У відділі звернень Чернівецької міської ради кажуть, з питаннями, які потребують швидкого реагування, необхідно звертатися на гарячі лінії 1580 або 050-222-1580. Там набагато швидше, там приймається заявочка, там трошки інший механізм. У нас база – це закон про звернення громадян, закон про доступ до публічної інформації. І у нас на розкачку йде, згідно цього закону, приблизно місяць, а то й більше, на вирішення. А там, якщо йде якась аварійна ситуація, дерево впало, там світло відключили, трубу зірвали, ще там щось, там ями на дорозі, пішов дощ і залило асфальт, вони мусять швидко відреагувати. Тому направляємо туди, там вони приймають заявочку досить швидко і реагують, на протязі 3 годин вони мають прийняти заявку і реагують уже відразу, там, цей день, наступний день, відразу є результат. І ми зараз якби з'єдналися, ми працюємо в тандемі. Свої звернення чернівчани можуть надіслати листом чи на електронну скриньку, подати звернення в електронному кабінеті, занести самостійно до Чернівецької міської ради або записатись на прийом до міського голови чи профільних заступників. Олена Крічко, Олександр Олюнін, новини Січ4.